Малюсики вже гризуть земельку собі щось пасуться. Сьогодні їм 8 днів. Скачуть. Поки що мама справляється з вигодовуванням. Сподіваюся, надалі не доведеться їх допоювати, тому що все одно вже ми починаємо пастися. Єфрем теж вирішив скакати до рани. Свінок! Ми починаємо пастися. Зараз почнеться травичка, коли я тваринам даю бурячок і картоплю, то дивлюся, що сім молодняк гризе там. Ось лиська є сіно, то я думаю, що все буде добре. Отак критичний термін, як ми пройшли, 8 днів прожили, зміцнилися. Думаю, далі воно буде не гірше. Ось, але як доведеться, то будемо поїти. Ось кози звикають до нових жителів. У нас кози віці окремо тримаються. Мілка гісарською всю не любить. Завжди вона її притовчає в дупу рогом. Нічка починає пушок злазити. Не відходить від мене. Чухає об мене голову. Хоч стільки дерев, а вона об мене чухає. Єфрем щось вже побачив, надибав, пішов. О, вже не встигли народитися, скачуть цапки одне на одного, ці баранці. Синок, а ти куди пішов? Куди ти йдеш? Йду, сказав, і пішов. Опа, от що діти, так? От що діти. Стрип-стрип. За ними дуже цікаво спостерігати. Не знаю, так. Любуюся завжди. О, той їдун поліз в пеньок. Його сьогоднішній треба спалити. Бачу, молодець, дивися, не впади. Мама, дивись. От так. Цікаві такі. Козульки білі, наші білки. Дивлюсь, трішки починає наливатися вимя. І завтра кот. Можливо, завтра вона і розкотиться. А ні, то 23-го. Буде видно. Синок, іди сюди! Ось такі в нас справи. Вигулюємо дітей, діти бігають. Щасливі, гасають. Мілка теж. Мілки в квітні буде рік. Любійська козочка, вона в нас третя. Не нас, мені подарували. Вона була третя в окоті. Дуже слабенька, дуже міленька. Я її вигодовувала з-під цієї кози молоком. Ось. І зараз мама допоможе. Їй рік, але вона все одно мілка. Ну, мілка козочка. Ну, так як зазвичай рекомендовано в півтора року кіз парувати, то ми будемо її на вересень, на осінь охоту парувати. Зачепилося моє чадо. Мама йде рятувати! Тебе зараз мама врятує! Причепився матньою, так? Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Що ж тебе ми ж мами робили? Пішов. Іди далі велосипедика, бери свого. Давай ще трішки, та йдемо в будиночок. Сестричка скоро прийде. Давай. Ага.